Театр «Незабудки» привіз дві вистави. В одній з них грає Ігор, демонструє театральні реквізити. Зараз моя велика риба, я з ній вихожу. А це маленькі рибки, які виходять наші актери. Потроху збираються і глядачі. Всі вони – вихованці будинку-інтернату. У більшості – проблеми з руховим апаратом. Виїхати в світ виходить вкрай рідко, а для деяких це взагалі неможливо. Тому театр приїхав до них сам. Тим паче, що це дитячий інклюзивний театр. Мы бы хотели, чтобы вот эта практика «дети детям», а в данном случае «особенные дети особенным детям», чтобы она дала, знаете, толчок и веру в то, что они способны на очень многое, в то, что они хотят и могут жить полноценной жизнью. От-от почнеться вистава про чайку на ім'я Джонатан. Це притча, як не боятися бути не таким, як всі, і йти до своєї мрії. Роль Джонатана грає Артем. Я би хотів стати не таким, як всі, навчитися високо літати. Вот. Чайки тільки можуть тільки їсти рибу і животи влічити. А я ж не такий. Вистава починається, актори на сцені. Сценарій продумали так, аби глядачі також стали частиною дійства. Потім невеличка перерва і подарунки від гостей театралів. І вже потім вихованці інтернату демонструють свої творчі здібності. До речі, саме інклюзивний театр «Незабудки» надихнув створити тут вокальний ансамбль. Одна з вокалісток – Ія. У нас ансамбль називається «Сім ангелів», «Ангелочків». Знайшлась і хормейстер, яка із задоволенням навчає дітей вокалу. Главное, чтобы дети получали от этого удовольствие. Вот они сами говорили, что их это успокаивает, вот как-то музыка, ну какой-то, не знаю, арт-терапия немножко даже. Це перший візит інклюзивного театру до інтернату, де виховуються такі ж самі незвичайні діти. Обіцяють приїздити сюди ще багато разів. Чтобы эти дети обрели веру в то, что они могут иметь друзей. Понимаете, что они не ограничены этими стенами интерната. Олена Петроченкова, Євген Хисний, новини 11 каналу.